Неспокійною видалася ніч для рятувальників і дорожників Дніпропетровщини. Зі снігового полону вони звільнили понад 70 автівок, автобусів із шахтарями, 60 швидких, 47 вантажівок та 70 легковиків. Найскладнішою була ситуація у Синельниківському, Магдалинівському, Новомосковському та Петропавлівському районах. На боротьбу з негодою рятувальники вивели 44 одиниці спецтехніки. Найкритичніші ділянки розчищали 105 машин служби автомобільних доріг. По нашій області ограничення не вводилися. Вводилися смежними, по смежним з нами областям. По Кіровоградській області вводилося ограничення для грузового транспорту і по Полтавській області. Проте, враховуючи погодні умови, які у нас є на сьогодні, тобто у нас плюсова температура повітря, сніг починає танути, звертаюся до населення бути вкрай уважними, коли ви ходите попід дахами, паркуєте свої автівки, що ці шари снігу, які накопичились за період великих опадів, можуть з цих конструкцій будинків сповзати, і щоб не травмуватися або не травмувати, або не пошкодити вашому майну. Будьте вкрай уважні.